Вітаю вас, наші дорогі абітурієнти. Ми починаємо спілкування з вами і будемо спілкуватися якийсь час, поки ви не станете нашими студентами. Можливо, у вас будуть виникати якісь ще нові питання, але я насамперед хочу зупинитися на кількох головних моментах. Тобто, чому треба вступати саме в Києво-Могилянську академію? По-перше, тому що ми якісний університет, ми чесний університет, і ми даємо вам такі навчальні можливості, які не дає, можливо, жоден український заклад вищої освіти. Дуже важливо пам'ятати про те, що ми завжди рухаємося вперед, ми не відступаємо, і навіть в таких надзвичайно важких обставинах такої повномасштабної війни, яку веде наш народ за свою незалежність, навіть в таких обставинах ми пам'ятаємо про якість і розвиваємо цю якість. Тобто ми намагаємося засновувати якісь нові, дуже важливі проєкти, які, я переконаний, будуть прикладом для інших. Зокрема, уже від початку цього року ми заснували дуже успішний проєкт, який ми назвали «Наші могилянські кампуси за кордоном». Мова йде передусім про Північну Америку і Західну Європу. Ви довідаєтеся про це більше, тобто як студенти нашого університету ви будете мати можливість мати міжнародну мобільність, лишаючись в межах нашої інституції. Тому що ви будете брати участь в конкурсі за те, щоб відвідати і повчитися, постажуватися в різних провідних університетах світу, лишаючись студентами Києво-Могилянської академії. І ці кампуси, звичайно, нам додали ресурсів для освітнього процесу і для наукових досліджень, що страшенно важливо в наш час. Тобто, насамперед, ми ведемо мову про могилянську спільноту. Ви станете могилянцем, членом спільноти. Ви будете не лише вчитися, але жити в університеті, реалізовувати різні ваші плани, проекти. Ви будете мати нових друзів, які будуть дуже цікавими. Тобто, все в Києво-Могилянській академії залежить тільки від вас. Ви будете мати можливість самі формувати свою траєкторію навчання, вибираючи якісь інші предмети, які не входять, можливо, в вашу спеціальність. Якщо ви хочете, наприклад, стати хіміком, це вам не завадить іще і одержати майнер з політології, і опанувати якусь іншу іноземну мову, окрім англійської, тому що у нас дві робочі мови – українська і англійська. Також ваше дозвілля, ваша активна участь в різних студентських організаціях, ваші активності, пов'язані, наприклад, з участю в студентському самоврядуванні. Тобто це такий уряд студентський, який працює в Києво-Могилянській академії і від якого дуже багато залежить. Якщо ми говоримо про цей рік, звичайно, на першому місці для нас це питання вашої безпеки, тому що цей рік дуже важкий для цілої нашої країни, для нашого народу. І я хочу сказати, що від 24 лютого наша академія працює, вона не закривалася на жодного дня, вона не закривалася, і я працюю в своєму кабінеті постійно. І ми пам'ятаємо про вашу безпеку, а це відбувається і в тому, як ми ставимося до організації освітнього процесу, до розкладу занять, до наявності укриттів, наприклад. Ми будемо піклуватися про вас, і ми пам'ятаємо, що вам потрібні, багатьом з вас потрібні, наприклад, гуртожитки. Ви завжди, якщо у вас виникають якісь питання, тобто якісь нештатні ситуації, ви завжди будете мати можливість в Києво-Могилянській академії до кого звернутися. В крайньому випадку завжди можете зайти в мій кабінет і поспілкуватися зі мною. Тобто наш університет – це університет лідерський, і ми приділяємо дуже велику увагу вашому персональному зростанню. Тобто завжди питаємо, що би ви хотіли, і завжди намагаємося вам пояснити, як би треба було себе поводити, якщо би ви хотіли бути успішним, щоб до вас колеги ставилися як до людини надійної, на яку можна покластися, з ким можна мати справу. Тобто це вже я веду мову про так звані soft skills, навички успішності. І ви більше про це довідаєтеся, коли станете нашими студентами. Звичайно, від вас також буде вимагатися дуже багато. Передусім, ми хотіли би бачити вашу включеність в життя спільноти, вашу відповідальність. Далі ми вже будемо
так формувати наш уклад життя, що кожне, ви це зрозумієте, що кожне нове покоління могилянців, які приходять в наш університет, приносить щось своє. Тобто ми будемо вас слухати, сподіваємося, що ви будете слухати також досвід тих могилянців, які тут працюють і навчаються, вже вступили перед вами, і ми разом будемо будувати наш університет. Так що чекаємо на вас в Києво-Могилянській академії.